Я бачу, ти скейтборд не вчить лізе. Я бачу, що тут стендапери, а я головний стендапер. Та ви що? Я такий стендапер, що ай-яй-яй. Та ладно, він спить зайку. Зайка спить. Hello, Александр. I'm fine, thank you so much. Тебе зараз. Ну, без цього ніяк. А що ж? А що ж? Ми. Я ж вже скрибець. У мене? Я не беру себе. Це штатив, це не я, це штатив. Волоса. Що? Ярмане, скільки тобі років? Скажи, будь ласка. Ой, до хрестка в эти руки, нас четверо, не могу уснуть, храп, как в тракторный брюять. Ой-ой-ой, співчуваю. 25. Дякую. Дякую. Спед з волосся. 1 сентября, 26. О, прикольно. Щось новеньке. Допоможіть. Дмитрій, дякую за підписку. Велосипед не хоче бути 10 з 10 просто. Ось весь секрет. Я не знаю. У мене з велосипедом, ні, ну я дуже люблю на велосипеді кататися. У мене батьки, реально, батьки мені просто прививали любов до всієї активності. Коротше, і ми катались там і по Хортиці, і по Криму завжди катались, ну там саме по горам, там по такому. Але у мене є такий запрет на велосипеди з рамою. Бо я низька, і я один раз з тої рами налегнулась, боже, впала так, просто на камінь, і в мене тут навіть шрам є. Просто, блін, на камінь впала. Дякую за підписку, хоч така умничка, що тебе можна і машину довірити. Висилай пошту, Герман. Без та не вміє кататись. Да, да, знаємо ми таких людей. Дякую, Велик. Дякую за підписку. Ніжками не достаєш до землі, та не достаю. В тому той прикол. На домі в мене було дуже несмішно, насправді. Реально, в мене тут шрам навіть залишився. Я померти могла! Ей! Дякую за підписки! Скільки в тебе? Кого? Гнільці? Просто. 1,56 м. Така, трошки гном. Спасибо, що везіть, тобі буде шейк п'єті і музику слухати. Нормально, Герман, ти влаштувався. Сімба, привіт! Я тормозила передню колесо, політ був удачний. Я теж тормозила, я теж так через руль теж падала. Дякую, Жека. Через руль теж падала, але що ж. Теж відрізти, що в'їхали весь Крим на тачках, стоялися на краще спогади. Так. Да. Не гном, а концентрат. Шпион. Не гном, а концентрат. Та, реально концентрат. Але в мене є така штука, той, боже, як воно називається? Комплекс Наполеона, чи якось так, коротше, що мені потрібно зайняти просто абсолютно весь простір. Якщо є вільний простір, я маю його зайняти чимось, обов'язково. Респайбеку класний зріз другим номером. Ого, про таке я не думала, Сергій. Я вже стара для того. Чотири хвилини і йдемо спати. Ти ж скоро не любиш надіятися, не розб'єш ні тачку. Ти висилай пошту, перевіримо. Привіт.
Дякую велике, дякую. Ти вважаєш себе вродливою, так?